Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу ОТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 листопада. Сьогодні у випуску. Екологічний збиток у понад 150 тисяч гривень. Обласна комісія знайшла самовільні вирубки лісу на Роменщині. Майже 6 тисяч працівників Сумського НВО підписались під відкритим зверненням до прем'єр-міністра України та голови «Нафтогазу». 10 країн світу і купа музичних вражень. У Сумах стартував 7-й міжнародний фестиваль класичної музики. Екологічний збиток у понад 150 тисяч гривень. Комісія Сумської облдержадміністрації, яка вивчає питання додержання природоохоронного законодавства, інспектувала ліси облагролісу на Роменщині. 5 годин витратили депутати та екологи у пошуках самовільних вирубок. Що знайшли? Розкажемо у наступному матеріалі. Члени комісії на території Роменського агролісгоспу. Півгодини автівкою від Ромен і ми на території Басівської сільради. Перед очима обласних депутатів та екологів – пеньки. Ми там заходили, побачили котовий стовпчик, де було написано, що рубка в 2013 році проходила. Ці пеньки свідчать про те, що ця рубка не з 2013 року. Пеньки не відклеймовані лісником належним чином і не відклеймовані, якщо це самовільний поруб, не відклеймовані, що це самовільний поруб. Ми зафіксували факт і будемо виясняти, наскільки були підстави це робити. Швидше за все, що це незаконна рубка, це моя думка. Позицію екологів розділяють інші члени комісії, переконують, зрубані дерева жодним чином не промарковані. Очевидно, що рубки відбуваються незаконні, оскільки якби вони були законними, ми б бачили відповідні позначки на цих же шпиньках. З одного боку, ми їх не бачимо, що нам дає підстави стверджувати те, що вони не є законними, а з іншого боку, лісники агролісу не били на сполох, що дає припущення якби думати про те, що або вони в долі і в темі, або вони просто безгосподарні, тому що сюди, вибачте, і носа не потикають. Представники комісії нарахували 7 спилених дубів та 4 клени. Півгодини зараз пройшлися. І екологічна шкода, якщо враховувати екологічну шкоду в перерахунку в гривні, то це близько 100 тисяч. Вигоду тут, звичайно, отримали ті, хто самостійно вирубали дерева. Дерева найкращі, найбільші, найпродуктивніші і найрентабельніші. Агроліс має забезпечувати учасників АТО, соціально незахищені верстви населення, в опалювальний сезон дровами. І коли агроліс каже, у нас по Ромнах зараз 14 новим демобілізованим учасникам АТО не вистачає, кажуть, розводять руками, не вистачає дрів. Подивіться, скільки ми їх тут багато зараз знаходимось. Наступна зупинка членів комісії на Роменщині – Коржівська сільрада, а точніше територія райагролісгоспу поряд з селом Піске. Тут виявляється незаконний поруб сосни. Свіжий пеньок, який хтось захотів замаскувати, щоб ми його не побачили. Тому що на законній рубці ніхто пеньки не прикидає. Можна стверджувати, що це незаконний поруб. 48. Пеньки свіжі, сосни і хвоя не вивезені. Члени комісії оперативно рахують суму екологічного збитку. Виявлено 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 пнів свіжоспиляних сосен, які були замасковані землею, хвоєю старою. Приблизний розмір шкоди склав 64 453 гривні і 70 копійок. Загальна сума екологічного збитку по двох сільрадах Роменського агролісгоспу – майже 165 тисяч гривень. Члени комісії кажуть, цьогорічний показник самовільних вирубок по всій системі Держлісгоспу Роменщини у понад 10 разів менший. За 10 місяців за це у них складено вже 10 протоколів, 10 виявлено з мовільних порубок, оштрафовані 10 порушників на суму більше 12 тисяч. Тобто, знаєте, от є одна складова, от два якби лісогосподарських підприємства, є одна складова, от, да, де виявляють, штрафують, наповнюють бюджет, якось господарські відносяться. І є ось інша складова, яку ми сьогодні побачили, абсолютно безгосподарська, з збитками. Мають свою статистику боротьби із незаконною вирубкою і в обласному управлінні лісового господарства. На сьогоднішній день у нас 65 случаїв незаконних рубок. Незаконних рубок на 113 кубов лісу. Згадана сума збитків, ну, згадана шкода, обсяг шкоди складає 386,7 тисячі гривень. Із них 144 тисячі вже лісопорушники відшкодували добровільно.
Це при тому, каже Олександр Баня, що площа державних лісів в області майже вдвічі більша, ніж площа агролісгоспу. Сума ж збитків комунального облагролісу від самовільних порубів, кажуть члени комісії, складає майже 12 мільйонів гривень. Мені здається, що керівництво просто думає, що хватили Бога за бороду, і що ліси – це їхня приватна власність, і що вони що хочуть і можуть з ними робити. Тому, я гадаю, доречно би було на сесії обласної ради показати відеоряд, фоторяд з того, що ми сьогодні побачили, і на розсуд депутатів взагалі підняти питання про відповідні займані посади такого керівництва. На цьому роботу комісії не завершено. Найближчим часом збираються перевірити інші районні лісгоспи. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Майже 6 тисяч працівників Сумського НВО підписались під відкритим зверненням до прем'єр-міністра України та голови «Нафтогазу». Заводчани та керівництво підприємства занепокоєні. Виграли тендери «Укртрансгазу» на реконструкцію 3 компресорних станцій вітчизняної газотранспортної системи. А рішення головної компанії «Нафтогазу» досі немає. А це замовлення на понад 4 мільярди гривень дасть можливість стабільно працювати містоутворюючому підприємству щонайменше наступні 1,5 роки. Більше того, для України реконструкція ГТС – питання енергетичної безпеки. Колектив Сумського НВО продовжує відстоювати право на працю. Говорять, навіть після мітингу, маючи підтримку міської обласної влади, і головне, чесно вигравши тендери за системою «Прозоро», досі не впевнені, що отримують замовлення. По той процедурі, яку наше предприятие пройшло, ми вже об'явлені победителями 3 тендерів, общою стоїмістю більше 4 мільярдів гривень. Наскільки я знаю, з початку минулої неділі ці проекти контрактів і рішення «Укртрансгазу» направлені на согласування в НАК, але рішення не прийнято. І з того, що ми бачимо в средствах масової інформації, з того, що розуміємо, як процедурно ці питання повинні рішатися, ми дуже стривожені. Колектив вірить, що його компетенції знайдуть застосування у рідній країні, де нині жваво популяризується ідея підтримки вітчизняного товаровиробника. В зверненні до прем'єра та керівника «Нафтогазу» підкреслюють, ці контракти – шанс на виживання підприємства. Вони свідомо відмовились від російського ринку, куди раніше постачалось понад 60% продукції сумських машинобудівників. А замовлень з інших країн замало, щоб нормально працювати. От у мене в руках подписи под обращением к руководству страны и руководству НАК «Нафтогаза» с требованием предоставить работу нашему предприятию и нашему трудовому коллективу. Всего здесь 5830 подписей, а если брать с членами семьи, это более 18 тысяч. Основное, что мы хотим добиться этими подписями, это быть услышанными, чтобы нас услышал премьер-министр, нас услышало руководство НАК «Нафтогаза». Обеспечить весь наш трудовой коллектив работой по реконструкции газотранспортной системы Украины. И второе, что мы хотим добиться от этих подписей, это увидеть, как относится руководство страны и НАК «Нафтогаза» к почти 19 тисячам українців. Заводчани говорять, вміють і хочуть працювати. За допомогою створених сумськими машинобудівниками газоберекачувальних та турбокомпресорних агрегатів транспортується 70% узбецького, 60% туркменського та 40% російського газу. Агрегати успішно експлуатуються у всіх країнах СНД, у Центральній Азії та Східній Європі. Реконструкція ж газотранспортної системи України – це гарантія енергетичної безпеки нашої держави. Победа в этих тендерах – это не только судьба предприятия решается. По большому счету, это решается и судьба энергетической безопасности, энергоэффективности и, соответственно, экономической эффективности всего нашего государства. Почему? Потому что неоднократно и первое лицо страны, президент и премьер-министр заявляли не только внутри Украины, а и на международной арене, на международных встречах о том, что мы по-прежнему видим Украину как главного транзитера газа в Европу. И мы все понимаем, что в 2019 году Европа будет уже выбирать из кто более эффективный, кто более подготовленный к тому, чтобы эти услуги оказывать. Поэтому та работа, которую мы готовы, которую мы выиграли в честной борьбе, мы готовы ее делать, что даст возможность в ближайшие 2-3 года Украине заявить о том, что они действительно, мы по-прежнему стратегический партнер европейских стран по транзиту газа. Сумчани залишають за собою право усіма законними методами відстоювати права. Говорять, якщо в Києві надалі ігноруватимуть їх позицію, готові до акцій протесту і пікетування центральних органів влади.
хоча звикли демонструвати свій патріотизм щоденною працею. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. У Миколаївському дитсадочку чекають на допомогу. Навісена дверима в аварійному стані, тому не витримують потужних снігопадів. Убезпечити дошкільнят пообіцяло керівництво агрофірми «Вікторія». Перші кроки на шляху до знань. Саме тут миколаївська малеча отримує необхідні у житті навички. Частину дня діти проводять на свіжому повітрі, тому щодня йдуть на прогулянку під цими навісами. Стан під дашку аварійний, та проблема буде вирішена. Стати безпечним дитсадку пообіцяли допомогти місцеві аграрії. Нашому садочку понад 40 років, і вже ж скільки років не ремонтувалися ці навіси. Ці погодні умови, які будуть надалі, ці навіси не витримують. Треба негайно робити це сьогодні, не ждати. І тому ми звернулися до генерального директора ТОВ «Агрофірма Вікторія», до Сергія Миколайовича Бондаренка. І дуже йому вдячні за те, що він нам не відмовив. Тут знаходяться діти наших працівників, внуки наших пайовиків. І приємно, що заклад існує, він дійсно має перспективу, має майбутнє. Але виявилася проблема. Зараз наші спеціалісти вже питання це вивчили, і найближчим часом ми цю проблему, я думаю, розрішимо в найближчий час, і буде питання вирішено так, щоб це було безпечно дітям тут знаходитися на цій території, щоб він дійсно цей дитсадок приймав надалі дітей, і все в них було добре. У Глухові місцева школа-інтернат потребує капітального ремонту їдальні. Кошти на це були виділені з обласного бюджету більше місяця тому. Але роботи досі не можуть розпочати. Педагоги звернулись по допомогу до депутата обласної ради Андрія Бошка. Він у свою чергу привернув до проблеми увагу керівництва області. У стародавній гетьманській столиці побували і наші кореспонденти. В Глухівській загальноосвітній школі-інтернаті навчається 350 дітей з малозабезпечених сімей північних районів Сумщини. Освітній заклад – комунальна установа Сумської обласної ради. У жовтні депутати виділили на ремонт півмільйона бюджетних коштів, але гроші на рахунки досі не надійшли. Відповідно, якщо до кінця року ці кошти не з'являться, то школа не зможе зробити ремонт їдальні. За допомогою педагоги звернулись до Андрія Бошка, депутата Сумської облради з фракції «УКРОП». Йому вдалося з'ясувати, гроші були спрямовані на рахунки управління капітального будівництва Сумської ОДА, але чомусь не освоювались і ремонтні роботи підрядник не розпочав. Це інтернат. Діти перебувають тут постійно. Їх потрібно і вранці нагодувати, і по обіді нагодувати, і ввечері. Тобто, якщо ми не зможемо зробити ремонт, столова їдальня просто не буде працювати, функціонувати, і таким чином ми поставимо під загрозу діяльність функціонування цілого закладу. Депутат запросив керівника облради та начальника майнового управління райради у Глухів, де всі разом ще раз ознайомились зі станом речей. Пообіцяли, проблема з фінансуванням буде вирішено якнайшвидше. Реформа місцевого самоврядування, розширення прав місцевих громад, розширення прав місцевих рад, не буває без певних, скажімо так, інцидентів. Тому абсолютно природна робоча ситуація. Вивчили, розібралися, виправили. Подібних ситуацій не повинно виникати взагалі, говорить Андрій Божок. Якщо це жити по-новому, як нам обіцяли, то нас це не влаштовує. Користуючись нагодою, хочу звернутися до голови облдержадміністрації Клочка Миколи Олексійовича і закликати його до співпраці, щоб він це питання взяв на контроль, оскільки дане управління підзвітне, підконтрольне саме йому, щоб це питання було вирішено і в майбутньому такі питання не виникало. Андрій Божок наголошує, він особисто і колеги по фракції «УКРОП» в обласній раді проконтролюють рух бюджетних коштів, аби підрядник вже найближчим часом розпочав ремонтні роботи у школі-інтернаті. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. Про мораторій на продаж землі, об'єднані громади та розвиток села. На Сумщину приїхав голова Аграрної партії України. Віталій Скоцик провів зустрічі з селянами і відповів на гострі питання жителів новостворених громад. Перша зустріч із жителями області проходить у дружбі. Місто вже об'єдналося із найближчими селами Дорожківка і Чуйківка та активно готується до виборів. Однак невирішених питань вистачає. Плата за оренду землі майже не зростає, говорять місцеві мешканці. У цьому році селяни отримали по 4 мішки зерна, тоді як у 2008-му – більше 10. На 10 років взяли у нас паїці, у 8-му році, і от закінчується 18-му. То нормальна оцінка становить наших паїв 47 600. І ось у 8-му році десь було 500 гривень
і кінчається вже 9-й рік. Всього у нас 1000. Приватні орендарі не цікавляться проблемами селян. Вирішити питання можна, говорить голова аграрної партії, уклавши договори на вигідних для власників паїв умовах, або ж довірити землю ініціативним односельцям. Я так само, приїжджаючи додому, приходять однокласники і кажуть, нема роботи. Віталію, що робити? Я кажу, хлопці, вам скільки років? 40? Ви що, не можете працювати на землі? Можемо. А ви не думали, що це можна робити? Вони кажуть, а як це? Я кажу, а так це? Договори завершуються коли у цього холдинга? Ну, от завершувалися вони в 13-му році. Я кажу, ідіть до людей. Кажіть людям, що ви будете робити і як. Створюйте невелике фермерське господарство і ростіть. Вони почали в 13-му році, взяли в людей 200, зараз у них 1300 гектарів. Питання у Глухові ще гостріше. Підвищення мінімальної зарплатні знищить малий бізнес на селі, впевнений фермер Віктор Скопенко. Його підприємство обробляє 800 гектарів землі і вирощує овець. Може бути двойна зарплата мінімальна і може бути двойне налогообложення для Києва, може бути воно і по сілам, може бути для обласного центру по сілам. Ну, якщо взяти, що, допустим, я за 7 кілометрів від границі українсько-російської живу, для нас це непостижимо. Ми осінь, зима, весна, ми таких грошей заплатити не зможемо і налогу не зможемо. Що ми будемо робити? Щоб вижити, щоб не погубити то, що хоча б є, ми вимушені будемо сокращати лічний состав. Сокращати робочих. Питання до бюджету на 2017 і податкового кодексу є у представників аграрної партії. Віталій Скоцик говорить, оскільки міністр аграрної політики ситуацію не роз'яснив, звернулися до вищих інстанцій. Разом одноголосно було вирішено відправити лист президенту України, прем'єр-міністру та спікеру нашого парламенту з вимогою зустрітися і почути все-таки точку зору аграрії. Якщо цього не відбудеться, протягом найближчих 2 тижнів, на жаль, нам прийдеться виходити знову ж на загальнонаціональний страйк. Хочу нагадати, що це вже буде 9-й загальнонаціональний страйк за останніх 1,5 року. Після адміністративно-територіальної реформи вирішення проблем села стане можливим на місцях. І цей процес залежить від виборів, які відбудуться незабаром, впевнений Віталій Скоцик. Щоб ефективно можна було всім тим розпоряджатися, потрібно вибрати людей, яких люди знають, яким довіряють, яким є справжніми авторитетами на сьогоднішній день у своїх громадах. Дуже важливо, що аграрна партія сьогодні дає альтернативу українському суспільству між тими політичними силами, які називають себе владою, і тими політичними силами, які називають себе опозицією. У Миколаївській об'єднаній громаді зустріч не обходиться без подарунків. Селяни звернулися до аграрної партії з проханням допомогти Верхосульському садочку та будинку культури у Веселому. Дошкільний заклад отримав фінансову допомогу, а клуб – музичний центр. Вручаємо руководителю Дому культури музикальний центр. Подарунки та ідеї представників аграрної партії селянам до вподоби. На сьогоднішній день одне із важливіших напрямків – це не накладення мораторію на продаж, вільний продаж землі. І що люди дійсно вони будуть добиватися, коли прийдуть у Верховну Раду, чи на других якихось етапах своєї діяльності аграрної партії України, де будуть підтримувати сільхозвиробника, де сьогоднішній день це дуже важливо. Питання землі хвилює всіх, щоб справді ми берегли нашу землю. І помимо цього питання організація громад і вибори, які чекають нас по виборах депутатів місцевих. Люди, я думаю, зрозуміли, що треба вибирати достойних людей, чесних, принципових і відданих. Ну, але все-таки слухаючи, я думаю, що мафія безсмертна. І тут дуже багато проблем, що справді в громади до влади прийшли люди із справжньо совісні. Іменно таких встреч рождається істинне розуміння того, що люди розуміють, що їм потрібно, куди рухатися і взагалі що рішати. І з такими людьми, не заангажованими, але названня того, що доктор економічних наук представляє такі реальні цифри, такі реальні погляди на життя. Вот с этого нужно начинать, а не то, что говорят, не, понимаете, оно не говорят, а льется буквально фонтаном каждый раз, каждый день, каждый час с многочисленных
радио, теле, там, дебаты какие-то, это все одно и то же. Но именно Виталий Евстафьевич и сказать, ну, уважение ему и подяка за своевременное и классное объяснение ситуации. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах серед білого дня двоє чоловіків напали на літню жінку. Відібравши сумку з продуктами, гаманцем і телефоном, зловмисники втекли. Вже вдома пенсіонерка викликала поліцію. Правоохоронці затримали нападників на другий день після розбійного нападу. 60-літня жінка своїх кривдників впізнала одразу. Одному 25 років, іншому 30. І навіть пальцями не дотраювався до тієї жінки. Я ходил до товарища, вообще там у меня должен денег был, я к нему ходил. А его вот этого взял с собой так, чтобы прошелся со мной. А уже при выходе он тормознулся, я первый пошел. Я уже был возле вахтерши почти, когда услышал крики на лестнице. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбій». Як з'ясувалося, обидва чоловіки раніше судимі. На даний час вказані особи затримані. Судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І, до речі, один з них за декілька днів вже затримався співробітниками кримінальної поліції за скоєння аналогічного злочину. І судом був відпущений під домашній арест. Тепер чоловікам загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. На базі 2-ї сумської школи відкрили клуб військово-патріотичного виховання «Січ». У колишньому бомбосховищі розмістили тренажерну і залу єдиноборств. Невирішеним питанням лишається облаштування тиру, про який так мріють військові. Учні 2-ї школи отримали унікальну можливість проводити позакласний час у клубі військово-патріотичного виховання «Січ». Його у підвальному приміщенні закладу відкрили силами учасників АТО і благодійників. Бомбосховище, яке у радянські часи слугувало кабінетом до призовної підготовки юнаків, перетворилося на тренажерну і залу єдиноборств. Як ви бачите, зараз проблема з кадрами військовими, особисто серед молодшого складу – це солдати, сержанти. Тому, як колись в радянські часи формувався воїн-захисник, це все починалося з школи. Це розпочиналося з 9-х, 10-х, 11-х класів, продовжувалось і до кінця навчання. Тому ми з директором школи порозмовляли, і він обидвома руками сказав: «Так, давайте». Ідея сама підтримана була мною тоді, коли повернувся наш вчитель захисту вітчизни фізичної культури з зони АТО Бойчук Максим Анатолійович. Привів сюди своїх побратимів, привів Лаврика Володимира Володимировича. І тоді виникла думка не просто їм збиратися тут, дати можливість спілкування з молоддю, а організувати комплекс заходів, які б оздоровлювали не тільки душу, а фізично тіло, давали можливість дітям безкоштовно займатися на базі школи. Інвентар для клубу військово-патріотичного виховання обійшовся у понад 20 тисяч гривень. У планах відновити роботу стрілецького тиру, але для цього потрібна підтримка посадовців та дозвіл військкомату. Посприяти обіцяє губернатор Сумщини, випускник 2-ї школи. Свого часу, коли ми навчалися в школі, у нас не було проблем. Ми, як казали тоді, мілкашки, да, дрібнокаліберної зброї, з гвинтівки, ми тут стріляли, я особисто. Там. Я вважаю, що нам ще треба продовжувати і зробити другий етап, отримати тут ліцензію в цьому тирі, де свого часу я ще проходив до призовну підготовку юнаків, щоб можна було молоді займатися спортивними військовими змаганнями. Курс на оновлення стрільбищ взяв і міський голова, який теж приїхав оглянути військово-патріотичний клуб. І на ремонт, і на баланс ми беремо тіри в інших школах, і в 3-й школі. Зараз буду ставити всім завдання, щоб вони мене інформували. Тому що патріотичне виховання дуже-дуже важливо це. Тренерів, що займатимуться з учнями та студентами на добровольчих засадах, підібрали серед учасників АТО. Один з них – Артем Бондар. Пройшовши пекло війни, він став взірцем патріотизму для молоді. Попереду в Артема почесна місія – загартовувати своїх вихованців фізично і морально. Ми комплексно до цього підійшли. Це не лише фізична підготовка, але і постійно проводиться патріотичне виховання молоді. Шукаємо активну молодь. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ.
10 країн світу і сила селена музичних вражень. Суми знову в епіцентрі концертного життя. Незабутні враження шанувальникам класичної музики дарує 7-й міжнародний фестиваль. На його відкритті побувала і знімальна група АТВ. Музика скрізь, у залах і коридорах. Те, на що так довго чекали, нарешті сталося. Всьому Суми відчиняють двері для юних і талановитих, а об'єднує їх фестиваль класичної музики. То, що таке музикальне событие, оно вже відбувається, це совершенно замечательно, це просто здорово. А в цьому році взагалі ребята, які участвують в майстер-класах, вони ж грають з оркестром. Ідея замечательна, дуже полезна для дітей. І здорово, що це відбувається іменно в Сумах. Чудесно. Життя сумської творчої родини збагатилося на подію міжнародного масштабу. Викладачами майстер-класів є справжня музична еліта, скрипалі і піаністи з Японії, США, Ізраїлю та інших країн світу. Це, говорять юні дарування, неабияк сприятиме професійному зростанню. Цей фестиваль розвиває людей умственно і дає велику можливість учасникам пойти далі по стопам великих музикантів, знайти свою ціль в житті. В Сумах я вже не перший раз, мені дуже подобається цей міст. Раза три, наверное, был. Участвовал в Сурмах еще. Ну, в первую очередь общение, мы узнаем друг друга в разных городах. И я с Харькова, допустим, я сюда приехал. Этих музыкантов я не знаю, с ними пообщался. Довольно-таки приятно. И очень хорошо, что есть такие фестивали. І коли нас зовуть, то з удовольствием треба приїжджати. Я хочу сказати, що цього року в нас представники 10 країн. І я думаю, що біографія нашого фестивалю міжнародного, нашого конкурсу міжнародного, вона буде красивою. Ми весь час піднімаємо планку і будемо брати нові висоти. На урочистому відкритті лунає чимало побажань, в тому числі від міністра культури. Щиро вдячний ініціатору за відданість обраній справі, особистий внесок у виховання молодого покоління України та розвиток європейського і вітчизняного музичного мистецтва. З повагою, власноручним підписом, міністр культури України Євген Ліщук. Побажати всім здоров'я, творчої наснаги і щоб сьогоднішній фестиваль – це була та сходинка до майбутніх перемог і святом усіх. Свого часу Сумщина подарувала світу Дмитра Бортнянського, Артемія Веделя, Максима Березовського. І тепер гостинна слобожанська земля лишається джерелом натхнення. Почути юних талантів сумський глядач може впродовж усього тижня. А завершальний концерт відбудеться у понеділок, 5 грудня. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтесь на АТВ.